Дзень добрый всім, я Саша Кракжда. Моя жена Лена і я хотіли б ми опублікувати ще кілька різних фільміків з подружжя до цікавих місць в Польщі, але прискадзе нам в тим важні видаження, які вкрутці бенджі мяло місце в Росії. Мардзо вплива оно на наш стан і правдоподобні вплині на наше життя тутай, в Польщі. Вінц дзішай чалбим о тим порозмаючи. Тема дзішішого відео єсть бардзо трудний, вінц обіжі го до конця, аби зрозуміч, цо мам до повідзення. За ним зачнемо, прошу, клікні сабскрибуй і лайк. Лайки помага нам зрозуміч, ктури фільмики подобає вам ще бардзі, а сабскрипція єсть спарчим для нашого каналу. Для того, прошу, сабскрибуй і лайк, і дзінкуємо. І приходимо далі. Чалбим дзіч з вами поразмавіч о виборах президентських в Росії. Хоча ж всіцце ми з вами здаємо собі справу, що в варунках диктатури, які є зараз в Росії, не можемо мовіч о учтивих виборах. Предвшитким, найважніша речі, яка нас з Лене зараз дотика, є бардзо песимістичний настрой в російському сполученстві. Навіть лєпі є повідіч о настрой вшрюд опозиції і у політичного споліченства російського. Хіба в якщо всіцце лідежі опозиції і партії Росії мовя очевище о звичинстві Путіна. Навіть якщо не в справедливим, але в звичинстві. Вікшість політиків, опозиційних і медіа імітує бардзо негативний настрой. В таком контексте даже имитации выборов быть не может. Возможно, только бюрократическая процедура по переутверждению Путина в Кремле. И других вариантов нет. И очевище мату дуже вплив на людей, і на нас. Всіх, то твоже почуче безнадійності, смутки і страху без кінця. Всіх привідує, що по виборах, очевидно, по якимсь часі, Путін огощі, колейної мобілізації, впроваджує ще страшні репресійні права, і ще барчі погорші життя люди. І такий настрой в Росії називаємо упадничеський. Кеди Лена і я слухаємо тих всіх відомостей і прогнози, наш настрой бардзо ще погарше. Мартвіма ще ж вплине то на наші родини, на наших приятелів в Росії і, очевище, на нас самих. Але сол теж інні лідежі опозиції, які пропонує використання існуючі шанси в постачі виборів і максимальне ослаблення системи Путіна. А цу то ході? Помімо факту, що мені і любарджі добрі кандидати не застали допущені до виборів, позостав тільки один годний кандидат. Навіть слово «годний» є трудне до оповідзення нім. От он. Називаючи Владислав Даванков. Ніхто ж опозиційні політиці пропонує сконцентрувати на нім всі сили російської опозиції, аби показати Путінові і його системові, що російська опозиція може ще з'єднощити і що є велі люди, які не попирає війни. Моя позиция такая, позиция моего поколения. Чем раньше мы начнем переговоры, тем скорее мы увидим с вами мир. Это не просто моя позиция, я встречаюсь с людьми. Первый мой вопрос практически всегда. Кто из вас, поднимите руку, пожалуйста, хочет дойти до Варшавы, а то еще и дальше, воевать с НАТО и так далее. Нет, не было ни разу ни одной руки, а я проехал 25 регионов, я провел 100 встреч. Навод, если тен кандидат в остатнем дню в щигу выборчего нагле нарисую на своей гове литеры Z, це найправдоподобніше станище, якщо бенджі натисканий через людей з ФСБ люб приятел президента. І зачні виповідати слово попереконці Путіна і війни, люди надал повинні на нього голосувати. Поніваш, самі люди, ми, виборці, вибрали ж ми го Даванкова як кандидата опозиції. Він це хоче тут повідати, що російська опозиція хоче виграти системам, граєнц ведук його засад. І мам надія, що зрозуміючи, що мені ході. Напишіть в коментарях, що сонжичі о тій тактики. А, є що запам'ятав теж повідять, що відбенджіще акція «Полдень проти Путіна». Росіяні бенди мусили зібрати в локалах виборчих в полудні в рамах протесту «Пшичівка Путіна». Але найгорше в тим всіх є то, що лідежі і партії опозиційні в чомусь не узгоднили вспільні тактики. То попросту страшні і барзмі ідитує. Поніваш, вибори юж в тен пьонтик і потриває до неділі. І то є речі, які направди мені в куже. Я попросту мав враження, що лідежі опозиції в Росії діюще вадза, яку навіть не маю. Власне, для чого так мишлю? В Росії сов правдоподобні чи типа люди. Некоторі бадання рівні, що виказали. Що то за чи типа? Люди, які попирає війни Путіна, такі 20%,
Люди, которые не попирают войны Путина, таких людей ровно 20%. И по заставу групп, то 60% аполитичных людей, которые ровно голосуют на Путина, понимаешь, есть то наибарджи зрозумелый для них выбор. Цок цвоячнич, те особы могут навык ненавидеть Путина, али попросту не вед за цо иного зробить. Понимаешь, навык медиапропагандовы показывают иных кандидатов, як шаленцев. Добрый вечер и доброе утро тем, кто смотрит нас в Сибири, на Дальнем Востоке. И только Путин есть показан как единый добрый кандидат. Люди попросту не могут выбрать. Понимаешь, их жизнь, как им еще выдая, есть абсолютно не связана с политикой и войной. Они могут оглянуть пропаганды, али не вежить в нее до конца. Чи люди попросту не видят альтернатив для Путина. И выдаем еще, же оппозиция в России повинна вальчить окосы тых людей, а не мензы соба. Заданием оппозиции в той хвиле есть показания им, же Путин есть наигоршая опция, и же Россия может иснечь и без Путина. Але не стеты, выдаем еще, же до часу той справы ни с такого не застало зроблено. Огульне с поводу всех тых жечей, что раз труднее есть ми и лени нагрывать ружные такие фильмы о политике или вообще штаким. Для чего? Повем певне трох пузней, пришлым тыгодню по выборах. А терас весну, цораз хэнтни еджимы в ружные чекавы месяца в Польсе, и сонзоч по оглядальности тых фильмиков, тых отчинков, вам теж я не подобаю. Под остатним фильмиком вы написали че нам споро милых и добрых комментажей, и направда, бардо дзинкуемы. Помага нам то отервачи от ружных смутных мышлей, звензанных с Россией. А еще подружи помога нам зразуметь лепей вас, и лепей зразуметь самых себе. Мысли же так плачнее попросту дзяла подружи и подруживания. И если хцечи вешпрыч наши подружи по Польсе до чекавых и незвыклых месяц, запрашиваем до застания нашим спонсорам на Патронит, люб, тут и на Ютуб. Твой спарче бардзо поможе нам творить венцы таких фильмиков, направда. И мы бенджемы на, за то направду, бардзо взвенчны. Але варцаренц да, еднак, да тэмату нашу отчинку. Вече цо? Кеды застанавамще, а чим мувич в тым фильмейке, кеды пригадаваем сценариуш, зауважим же, люди в России стали ще бардзо пессимистичны по смерчи Навального. Очевище, Навальный зрубил в еле, абы люди в России заинтересовалище политикой. Зачали мыслить о альтернативе для Путина, помогу россиянам, а в тягульнище мне, зразуметь огромный подъем коррупции в России. Али по смерти Навального, нанесу выражение, же никто же подшигает его, яко бесяжа, люб выбранца, як бы был единым, который может вшистку направить. Навыт терас, когда Навальный не жие, вели люди чека, аж появище ктось, кто поправаджи россиян ку счастливые пришвощи. И сам через долгий час мышлявам подобный, але им дуже и мешкам ту в Польсце, тем барже сдая себе справы, же только сами люди мога вшистку зменить. Попросту в чонку остатних двух лад от початку войны заинтересовавши тым, як ружные диктатуры заставы покананы в ружных краях. И видаемще же, бардзо важно ест, абы люди не чекали, аж ктось выбранный змени их жичи. Люди, как мы видаемще, сами повинны быть причиной змян. Мысли же, напшикод, в Польсце солидарность и дорога до вызволение от Звенску-Радецкого повстало для того, же люди сами хотели изменить свои жичи. Працевницы фабрик и интеллигенция, сильночилище, костел спирал страйки и так далее, и так далее. И только в рамках тых рухов спалечных появился Лех Валенца и Анна Валентинович, которые были символами и лидерами тых рухов. Але так-то выгляда для меня, как для чужака с Сибири, как для опцы-краевца. Напишите в комментариях, чи добже зразумял вам любне. В каждом разе, незалежно от того, что вы даже еще в выборах, хочешь, мам надея, же в певне выкажестам этой оказии, абы заскочить Путинове, в каждом разе российские сплоченства в чем шма пшет соба длуга трога в формованию ще и доживанию. Может для вас и муви дивны жечи, али дорастам в российском сплоченстве и вшистка цудеющее в России в тым моменте и в российском сплоченстве терас есть для меня бардзо новое, незвыкло и, быть может, незразумяло. В каждом разе, я мам надеюсь, же та дискуссия над тем темат была для вас интересуемца. Напишите, попрошу в комментариях, что сондзюча о тых выборах в России. И напишите, попрошу, чи повинен накренчить очинок о самих выборах, их прибегу,
виніках зараз по виборах. Для мене то направду важно. І то хіба все, що я хотів дійсно повідіч. Дякую багато за оглядання. Не забувайте за сабскрибувати цей канал. Лайк. Можете застати нашим спонсором. Патронити в YouTube. І то все. Дякую. І дбай о себе.